Скільки заробили обласні чиновники? Про долю мешканців напівзруйнованого будинку. Скандал навколо лікарні номер 8 триває. Про перепоховання жертв політичних репресій. Та про коштовний ремонт від Одеської мерії. Елітні автомобілі, ювелірні вироби та розкішна нерухомість. Ми продовжуємо розповідати вам про те, що задекларували чиновники. Керівники Одеської обласної державної адміністрації та обласної ради теж полюбляють розкіш. Чим вони володіють та що можуть собі дозволити за скромну зарплатню, розбирався наш журналіст Дмитро Тельпіс. Як виявилось, навіть у такий складний 2020-й можновладці встигли набити кишені. Усі деталі у сюжеті. Проспект Шевченка, 4. Місце, де працюють найвпливовіші люди Одещини. Навіть офіційно голови обласної державної адміністрації та облради володіють чималими статками, а їх заступники також не пасують задніх. Якщо чиновник, наприклад, робить якусь коштовну покупку, так? Він може сказати, от бачите, я задекларував ці гроші, вони у мене були. А якщо він не задекларує, то він фактично цими грошима, поки він на посаді, він не може можливості скористуватися законним чином. Зокрема, колишній генерал СБУ, який займається практично все своє життя економічною безпекою, Борис Волошенков, нині перший заступник голови ОДА. Він служить державі вже майже 34,5 роки. За весь цей час встиг накопичити чимало. 2 квартири в Одесі в 277 та 62 квадратних метри та будує третю. 2 садових будинки, один з яких в 383 квадрати, теж в Одесі, та 3 земляні ділянки. А ось з легальними задекларованими автівками все скромно. Їздить сім'я Волошенкових на Mercedes-Benz застарілої моделі 2005 року. Мабуть, усе йде на комунальну плату, адже щорічно Борис Волошенков отримує всього 150 тисяч гривень пенсії та майже 15 тисяч заробітної плати в ОДА. До речі, син Волошенкова Дмитро був люстрований, але нещодавно, як і Гриневецький, оскаржив це та виграв справу. Нескромніший у Олега Муратова, який теж практично все життя працював на керівних посадах в аудиторській службі, вона ж КРУ та облдержадміністрації. В нього та дружини теж чимало майна в Одесі, але й не тільки. 4 земельні ділянки, квартира та житловий будинок, 2 паркомісця, кожен з яких дорожче його ж квартири майже в 2 рази. Але й це ще не все. Дружина Олега Муратова володіє 3 будинками, 2 квартирами, одна з яких ще будується, нежитловими приміщеннями, 5 земельними ділянками та 2 паркомісцями. А от їздить Олег Муратов за декларацією на BMW 2006 року, в той час як його дружина на Porsche Cayenne 2012-го за майже 1 мільйон гривень. Заступник голови ОДА за минулий рік отримав всього 3094 гривні заробітної плати і ще додатково трохи більше 400 тисяч з Держаудитслужби. Окрім цього, сім'я задекларувала 1 мільйон 670 тисяч гривень. Ця вартість більше, ніж вона заробила від підприємницької діяльності за цілий рік. Менше приводів, аби хвалитися у Світлани Фабрикант. 2 квартири, будинок та 2 земельні ділянки. Їздять у сім'ї Фабрикант на Нісані 2015 року. Загалом сім'я задекларувала 1 мільйон гривень та більше $1 мільйона. Тут менше питання, адже Світлана Фабрикант небагато років працювала на держслужбі, але раніше ми говорили про тендери на 30 мільйонів гривень, які отримала фірма, пов'язана у минулому з її братом. Справи стали йти непогано у фірми в останні роки, коли Фабрикант долучилася до команди «Довіряй ділам». Цей інструментарій НАЗК – це в першу чергу можливість для того, щоб контролювати витрати. Бо те, що спочатку декларують новопризначені чиновники чи новообрані народні депутати, це фактично певним чином їм прощається, бо ніхто не знає, як вони це заробили раніше, коли не були політиками. А от коли вони стають політиками, вони вже мають дотримуватись певних правил. А от Сергій Підгайний, який до цього обіймав посаду заступника мера Одеси та був головою Державного агентства автомобільних доріг України, володіє 4 квартирами. Полюбляє чиновник коштовні годинники у Ліснардан, вартість яких досягає 600 тисяч гривень. Їздить замголови ОДА на BMW 2013 року, а його дружина цього року придбала Land Rover Discovery Sport за більше ніж 1,5 мільйона гривень, яка в подарунок отримала більше 1 мільйона гривень. Додатково за продаж майна сім'я отримала 1,5 мільйона гривень. Цікаво, що з 2004
року Сергій Підгайний винний близькому другу та чинному начальнику управління дорожнього господарства Одеської міськради Андрію Сандулу $200 тисяч. До речі, Підгайний, коли прийшов працювати до мерії, звільнив колишнього начальника Андрія Шмагая та призначив Сандула на цю посаду. Ось такий цікавий збіг. В Одеській облраді також тримаються, як то кажуть, на плаву. Зокрема, перший заступник голови обласної ради Олег Радковський, який до призначення жив на допомогу за доглядом за дитиною, володіє будинком та квартирою аж в 400 квадратних метра. Але цю ж квартиру заклали через взятий кредит у 2004 році на більше ніж $500 000. До цього часу суму Олег Радковський так і не віддав. Дружина Наталя Радковська володіє квартирою та земельною ділянкою. До того ж, у сім'ї Радковських полюбляють коштовні годинники Франц Мюллер, Ролекс, шуби Луї Вітон, сережки Даймані, каблучки Карт'є. І все це на скромні доходи в облраді, де він з перервою працює 6 років. До того ж, в сім'ї 2 елітних авто Porsche Cayenne та Mercedes-Benz. При цьому за рік Олег Радковський отримав всього 36 тисяч гривень заробітної плати з облради, а задекларували в сім'ї 12 мільйонів гривень та $100 тисяч. А от заступник голови облради Вадим Шкарівський неабияк захоплюється риболовлею. У його володінні 2 будинки для рибалок, водяний катер за 236 тисяч гривень та причіп для нього. Окрім цього, сім'я володіє квартирою та цього року придбала земельну ділянку у Красносільці і новеньку Тойоту 2020 року випуску. Але усе це дрібниці порівняно зі статками Олександра Урбанського. Тут також список майна на десятки мільйонів. А ще коштовні годинники, яких у Олександра Урбанського 9, а у дружини 8. До того шуби з натурального хутра, сережки Карт'є з білого золота, підвіски Шамет. Окрім цього, у Олександра Урбанського 5328 біткоїнів, що більш ніж $300 мільйонів. Важливо, що якісь, знаєте, з'являються традиції, правила, що чиновник, якщо він купує коштовну машину чи ювелірну прикрасу, він має це задекларувати. А суспільство, що важливіше, правоохоронні органи, вони мають поцікавитись, а звідки ці гроші. Зрештою, виходить, що бюджет майже кожного з цих людей перевищує бюджет Одещини, якими вони опікуються. Дмитро Тельпіс, Одеса Лайф. Ну а поки обласні та, як ми вже з'ясували, міські чиновники, так би мовити, купаються у розкоші, мешканці 29-го будинку на вулиці Середньофонтанській кожен день лягають спати і бояться не прокинутися. Саме за цією адресою у травні минулого року обвалилася частина будинку. Тоді в мерії запевняли, що людей не кинуть на призволяще і обов'язково допоможуть. Минув майже рік, а одесити як жили у напівзруйнованому будинку, так і живуть. Хоча впасти він може будь-якої миті. Після чисельних звернень і прохань, зокрема до Геннадія Труханова, на місце прибула комісія. Проте їхнє обстеження було досить дивним. Всі подробиці у Анни Мурадової. Там все прогнило, вон соседей видно. Мы так поставили, чтобы меньше дождь. Анастасія показує, в якому стані її будинок сьогодні. Вона живе на Середньофонтанській, 29, вже більше 10 років. Вже рік по дорозі в квартиру вона проходить повз напис «Увага! Не заходити, небезпечно! Можливе обрушення». На цьому всі заходи, що стосуються безпеки жителів, тут закінчилися. Звісно, такий напис в деякому сенсі знімає відповідальність з місцевої влади, адже вони попереджали. Однак що робити жінці з неповнолітніми дітьми та де їм жити? Питання залишається відкритим. Мы обращались очень много. Когда начали делать перепись, куда мы обращались, это 15 страниц. Просто каждую службу, инстанцию, куда мы ходили, обращались, мы переписали, чтобы для себя хотя бы понимать, куда мы обращались, ходили и все остальное. 15 страниц. Мы обращались в горсовет, мы обращались во все власти, мы обращались в справах дітей, ми обращались везде, де тільки можна. Частина будинку обвалилася ще в травні минулого року. Частина, що залишилася, могла впасти в будь-який момент. Ось тільки чиновникам до цього справи не було. Тільки зараз в Приморській адміністрації згадали про людей і направили комісію, яка має обстежити стан будівлі. Вопрос серьезный стоит. Прежде всего, это жизнь людей. Жизнь людей – это первостепенно. Поэтому мы должны и обязаны в короткий, подчеркиваю, в короткий термин принять решение, донести это решение через решение исполкома мэру Геннадию Леонидовичу. Вот написано, что отселена. С подвалом была отселена. Нет, была отселена квартира Вот на там втором она этаже. отселена. Там есть стенка, да, торец, когда отвалился, или как сказать, кусок стены и упал на эту женщину, вот она получила квартиру.
Члени комісії вирішили оглянути будинок ззовні, заходити в квартири не стали. Воно й зрозуміло, своє життя дорожче. Про те, що стіни в тріщинах, чиновники повірили на слово мешканцям. Поговоривши з людьми на вулиці, так звана комісія вирішила порадитися. Ми якраз можемо бачити те, що стіна відійшла так, що туди просто можна заходити. Вот такие же у нас и внутри. Будинок в прямому сенсі тріщить по швах, та чи не єдине, що рятує людей, це саморобна укріплювальна конструкція, яка тримає дім. Я говорю, если бы я это не строил, бы уже давно дома не было бы. Потому что как шахматный порядок, сложил бы дом полностью. Мешканці запевняють, будинок руйнується ще з 1978 року. До них не один раз приїжджали з перевірками. Однак дій після цих комісій, м'яко кажучи, небагато. Сьогодні ніякого рішення вони не отримали. Людям сказали почекати до завтра. І це при тому, що завтра вже може у цих людей не бути. Але міському голові є чим зайнятися поважливіше, ніж відселяти одеситів з аварійних будинків. До речі, про мера. За даними офіційних звітів, опублікованих в ЗМІ, компанія «Рост» фінансувала передвиборчу кампанію партії нинішнього мера Геннадія Труханова. Зі звітів стало відомо, що всього на офіційний рахунок «Довіряй ділам» від компанії надійшло більше 750 тисяч гривень. Вносилися гроші через товариство «Доріком» і товариство «ІВК Автомагістраль». Пізніше внесок фірми «Доріком» партії довелося повернути, бо учасникам тендерів заборонено фінансувати політиків. Проте власник компанії, принаймні за документами «Роздорстрой» Юрій Шумахер, вніс на рахунок «Довіряй ділам» понад 700 тисяч гривень. Внесок депутата був прийнятий, тому що він член партії, хоч і пов'язаний з компанією-підрядником. Нагадаю, представники групи компанії «Роздорстрой» регулярно отримують багатомільйонні підряди від мерії. Наприклад, саме цій компанії випала честь робити капремонт Деволанівського узвозу за 200 мільйонів гривень, реконструкцію новощепного ряду за 158 мільйонів гривень. Якість виконання робіт можна оцінювати на трасі Здоров'я і на відкритій перед виборами естакаді на 10-й Фонтана, яка коштувала 74 мільйони гривень. Вже через півроку знову там перекладали плитку. Ось і схема. Спершу мерія допомагає своїм заробити, а вже потім свої підтримують Геннадія Труханова. І ще один цікавий момент. Вчора ми вам розповідали про те, що реставрація Потьомкінських сходів, якою займалась фірма Володимира Суханова «Екобуд», була проведена, м'яко кажучи, на швидкоруч. Через 4 роки після ремонту пам'ятка знову в жахливому стані. Отже, висновки наші з вами чиновники робити не квапляться. Інакше просто неможливо пояснити той факт, що проєкт реконструкції будівлі Одеської філармонії віддали родичці Володимира Суханова Тетяні Сухановій та фірмі «Екобуд Плюс». І ще одна деталь. Саме ця організація розробляла проєкт споруди додаткового поверху в Одеському пасажі. Його ЗМІ пов'язують з впливовими в мерії бізнесменами Кауфманом і Грановським. А за проєкт реконструкції філармонії Тетяна Суханова отримає 5 мільйонів гривень. Усюди свої, як ми бачимо. На жаль, питання якості робіт від таких підрядників викликає багато питань. Я нагадаю, що великі новини продовжують ефір телеканалу «Одеса Лайв». І зараз поговоримо про коронавірусну статистику. Майже 1500 випадків на COVID-19 за добу виявлено на Одещині. За останніми даними, 1436 мешканців регіону вчора отримали позитивний результат тесту. З них близько 900 – це одесити і трохи більше 550 – мешканці області. Щоб ви змогли візуалізувати таку кількість хворих, ми вирішили уявно розсадити їх у маршрутні автобуси. І для цього нам знадобилося б 33 таких автобуси за умови повного заповнення. Одужало цієї доби майже 300 інфікованих, не впоралися з хворобою 24 людини. Загалом від початку пандемії більше 115 тисяч тестованих на коронавірус отримали позитивний результат. Тим часом очільник МОЗу Максим Степанов припускає, що найближчим часом добова цифра підтверджених випадків коронавірусу може сягнути навіть 25 тисяч. Найближчими днями ми будемо мати ще плюс 15 контракти на 15 мільйонів доз вакцин. Там перше, думаю, що буде на 10 і ще далі. Тобто це те, що буде заключено ще найближчим часом. Хочу відразу сказати, що всі контракти, які укладаються, ми укладаємо виключно з поставкою в 2021 році.
Ну і тим часом Одеська область продовжує пасти задніх серед областей за кількістю вакцинованих. На сьогоднішній день кількість одеситів та мешканців регіону, які зробили щеплення від COVID-19, становить близько 35% від загальної кількості тих, кого мали б прищепити на перших двох етапах. Але не дивлячись на це, обласні чиновники впевнені, що кампанію з вакцинації ще можна врятувати. Практично та кількість Covishield, яка на цифрі 26 тисяч, ми скажемо, що це та кількість прививочного матеріалу, яка надійшла до Одеси, то після завершення 13 тисяч прищеплених ми підемо по другому кругу для того, щоб завершити повний цикл прищеплення. Ну а поки в області намагаються врятувати кампанію з вакцинації, в місті не вщухає скандал навколо 8-ї лікарні. Міські чиновники наполягають на своєму, нібито проблем з електрикою в ковідному відділенні не було. Та й взагалі відділення нове, які можуть бути проблеми. Однак пацієнти саме цієї медустанови скаржилися, що залишились на кілька годин без кисню. Хворі та їхні родичі переконані, це стало причиною смертей у лікарні. Голова департаменту охорони здоров'я Олена Якименко визнала, що дійсно світло все ж вимикали, але це не стало причиною смертей, а супутні захворювання пацієнтів. І ось сьогодні прес-секретар департаменту охорони здоров'я заявляє, що світло взагалі не відключали, а Геннадій Труханов у коментарі нашому каналу взагалі сказав, що на владу наговорюють. Навіть у разі якихось перебоїв з електропостачанням централізованим, уся апаратура миттєво переключається до автономних джерел генерації електроенергії, та пацієнти, які підключені до дихальної апаратури, продовжують отримувати дихальну терапію у повному обсязі. Я би рекомендував вам не пользоваться фейковой информацией, потому что сегодня, к сожалению, есть люди, для которых ни пандемия не существует. Существуют только личные какие-то такие задачи, подлые задачи. В то время как люди живут в страхе, добавлять еще вот этого перчика. Отже, маємо досить дивну ситуацію. Пацієнти та їхні родичі стверджують, що електрику відключають і у відділенні є проблеми. А міський голова і чиновники стверджують протилежне. Зважаючи на це, можемо зробити висновок, що на Думській заздалегідь не попередили всіх дотримуватися однієї лінії. Інакше як пояснити той факт, що під час рейду журналістам Одеса Лайв головний лікар підтвердила, що проблеми все ж таки були. Часу ночі до 7 ранку без кисню. Кисню не було у них. І за це стан їх дуже-дуже погіршився. Дуже. 6 годин без кисню. Чи був тут генератор, чи робили вони щось, чи вмикали, чи це кисень не могли запустити, чи може це не стало кисню. Ніхто не дає відповідь на це питання. І щодо вільних ліжок для хворих на коронавірус в опорних лікарнях, на сьогоднішній вечір, за даними прес-служби міської ради, залишилось тільки 26 місць. Ну, хоча б тут є певна стабільність. Зазвичай ми з вами звикли. Якщо купувати молоко, то тільки у супермаркеті. А найкраще своє, так би мовити, рідне. Тому одесити і віддають перевагу продукції Одеського міськмолокозаводу. Проте виникло питання, наскільки безпечна ця продукція. Разом з Державною екоінспекцією на перевірку заводу вирушила і наша знімальна група. Але зробити це було не так просто. Вже вдруге Держекоінспекція разом з депутатами намагається потрапити на територію Одеського гормолокозаводу. І вдруге невдало. Начальство підприємства навідріз відмовляється допускати будь-кого до перевірки. На аргумент навіть скарга на якість продукції від одесита, яка і стала причиною такого рейду. Врешті інспекторам доводиться викликати поліцію. Очень странно, почему такое предприятие, которое кормит и поет одесситов, это, простите, там молоко, йогурты кушают и дети в том числе, и сейчас не пускают на проверку экологических норм. Ведь, казалось бы, именно питание, которое мы все с вами употребляем, как ничто является важным составляющим. И экологические нормы – это как раз вот именно те важная составляющая, которая отвечает за качество продукции.
І тільки після приїзду поліції директор гормолокозаводу вирішив пояснити, чому не допускає державну службу. Начебто в кінці 2019 року екоінспекція вже приходила з рейдом і виявила декілька проблем, які на заводі вже усунули. Навіщо ще одна перевірка, директор не розуміє, тим більше під час карантинних обмежень. Скаргу на якість товару він називає фейком. Если вы, дорогие покупатели потенциальные, придете в магазин, зная, что гормолзавод во время карантина пускает на предприятие без санкнижек, без соответствующих документов, без тестов людей, вы не купите ничего. На улице карантин. На улице, товарищи дорогие, коронавирус. Это пищевое предприятие. Втім, за законом інспекція має право здійснити позапланову перевірку. Тим паче, враховуючи те, що попередній рейд був майже 2 роки тому. Тому представники Держекоінспекції написали заяву в поліцію щодо недопуску на територію підприємства. Далі правоохоронці передадуть матеріали в суд, який у свою чергу відповідатиме за призначення штрафу директору гормолокозаводу. Олена Денисюк, Анастасія Зикіна, Одеса Лайф. Далі поговоримо про наболіле – дітей-сиріт. Щорічно черга на житло зростає, а все через те, що квартири для сиріт не купують. Чому складається така ситуація і чи можна її змінити, дізнавалася Анастасія Пивоварчук. Чекати точно 5 років. Від того, що я бачу на сьогоднішній день, не менше 5 років. Це приблизний термін очікування на квартиру дітям-сиротам, яким житло відповідно до закону має надаватися в першу чергу. Ось тільки 5 років – це при вдалому збігу обставин. А на ділі даний термін розтягують на все життя. Зараз на квартирному обліку в Одесі перебуває 314 дітей. Проте при теперішньому просуванні черги дочекатися свого помешкання зможуть далеко не всі. Шанс на житло є осіб від 16 і до 26 років. І якщо ви в черзі вже 9 років, не факт, що наступної весни ви святкуватимете новосілля. Програми з видачою квартир та субвенцій дітям-сиротам пригальмували у 2019-му. Загалом управління Каббудівництва за 3 роки придбало 34 квартири. І це при тому, що гроші виділялися не тільки з міського бюджету, але і державного. Загалом 64 мільйони. У 2020 році Кабмін вирішив об'єднати чергу дітей-сиріт міста та області, виділивши субвенцію, котру витратили лише на область. Справа в тому, що там діти-сироти чекають на власне помешкання ще з початку 2000-х. Тож одеську чергу, яка з'явилася пізніше, вони суттєво посунули, залишивши місто взагалі без держкоштів. Деякі депутати таке рішення вважають несправедливим. Сейчас получилось так, что те ничего не делали. Я не обвиняю сейчас область. Возможно, у них была объективная причина для того, что они не могли финансировать. Но мы знаем, что в области и жилье дешевле. На мой взгляд, это несправедливо. Потому что инициатива хорошая, ее нужно поддерживать и государственными. Навіть без субвенцій для Одеси у 2020-му міського бюджету вистачило б для придбання 5 квартир. Але минулого року жодна дитина таки не отримала ключі. Не було пропозицій від тих продавців, які хотіли би продати, а місто хотіло би купити, не було пропозицій щодо того, аби купити житло. Можливо, люди не хочуть мати справу з бюджетними коштами. Я не знаю. Проте от така відповідь була від управління капітального будівництва. Хоч тоді на закупку квартир суто з міського бюджету планували виділити 7 мільйонів гривень. Чому не знайшлося вільних квадратів у місті-мільйоннику – незрозуміло. Але неохочість з боку продавців підтверджують і наші експерти, наголошуючи на тому, що в майбутньому буде більш доцільно, а головне прозоро, видавати на руки субвенції дітям без опіки. Так вони самостійно вирішуватимуть, як розпорядитися грошима. Мы понимаем, что приобретение жилья для детей-сирот, собственно, как и для любой другой категории, это безнал, это бюджетные деньги, это прохождение определенной процедуры. И не каждый и застройщик, и, собственно, если это говорить о рынке вторичного жилья, продавец не готов к такому. Это гривневые расчеты, это сугубо безнал. Мы очень часто наблюдаем, и это связано не только с этим, наблюдаем, что цена с квадратного метра покупки жилья для детей-сирот, в принципе, как и для переселенцев, как для любой категории, она завышена. Завышена, потому что есть объективные и субъективные причины. Розпоряджається коштами, які передбачені для закупівлі нерухомості та ремонту помешкань управління капітального будівництва. І розподіл коштів викликає деякі
будь-які питання. До прикладу, у 2019 році лише на ремонт 2 квартир у Суворівському районі та Молдаванці витратили 1,2 мільйона гривень. На сайтах продажу нерухомості у схожих будинках можна придбати житло з ремонтом за 15-20 тисяч доларів, що у гривневому еквіваленті дорівнює половині суми витраченої на ремонт. Немало питань викликають компанії, які без відкритих торгів ремонтують квартири дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, за бюджетні гроші. 2017 року 5 квартир за 3 мільйони, а 2019 року за майже 1,5 відремонтувала компанія «Будівельно-монтажне управління номер 10», яка згодом змінила назву та юридичну адресу, переїхавши до Києва. У 2018 та 2019 році управління капбудівництва підписало договір з ФОП «Михайлов ОЮ», що за ремонт на 2 адресах отримав по 600 тисяч гривень. У службі у справах дітей Одеської міськради запевняють, що в поточному році вручать ключі від 6-7 квартир. На цільову програму забезпечення житлом дітей-сиріт 21-22 передбачено 14 мільйонів гривень. Це при тому, якщо на цей раз управління капбудівництва відшукає помешкання, які захотіло придбати. Але через зволікання відповідних структур десятки дітей втрачають шанси на власне житло. Анастасія Пивоварчук, Одеса Лайф. Ну і трохи про історію. Ми вже неодноразово говорили про скандал, який розгорнувся навколо 3 гаражних кооперативів. Їх фактично викидають з насаджених місць біля будівлі Одеського аеропорту. Після чисельних скарг, мітингів і скандалів міські чиновники зглянулися над одеситами і виділили землю в районі 6-го кілометру. Туди кооперативи мали перебратися, ось тільки замість того, щоб закопати сокиру війни, розгорівся черговий скандал. Як виявилося, на цій території були поховані жертви політичних репресій 37-38 років. Після того, як у конфлікт втрутився Український інститут національної пам'яті, в мерії все ж вирішили створити робочу групу. Вона досліджуватиме місця поховання та займатиметься перепохованням рештків. За різними джерелами тут поховано від 5 до 20 тисяч репресованих. Мы, конечно, предполагаем, что здесь, возможно, есть эти захоронения, на что указывают и очевидцы, и документы, которые остались в свободном доступе. Поэтому, на наше мнение, конечно, надо провести дослідження этой территории, выделить на это кошторис какой-то и, скажем так, вот, с возможностью локализации тех мест. Ну, территория большая, конечно, будет сложности, потому что есть очень много насыпного грунта, какой-то мусор сюда вывозился. І до комунальних проблем мешканці будинку на Богдана Хмельницького, 96, ніяк не можуть дочекатися капітального ремонту. І це незважаючи на те, що будівлю двічі вносили до титульного списку на проведення робіт. Утім, відповідь була одна – грошей на це немає. Але й часу чекати на них також нема. Будинок тріщить з усіх сторон, а люди просто бояться не прокинутися вранці. Анастасія Пивоварчук докладніше про ситуацію. Через діри в даху будинку на Богдана Хмельницького, 96, на стіні з'явилась тріщина. 3 роки тому перекриття змінили, а от про тріщину забули. Тепер вона стала загрозою життя мешканців, адже вода настільки підмила черепашник, що стіна у будь-який момент може звалитись. Люди почали бити на сполох ще 6 років тому, але до сьогодні грошей на ремонт не знайшли. З минулого року адресу переносять з титульних списків на капремонт. Людям приходить звична відповідь. Виходячи з останнього листа від департаменту міського господарства, вже цього року стіну разом з фасадом відремонтують. На це навіть передбачено 1,5 мільйона гривень. Але на цьому поки все. Чому не зробили ремонт, знову підняли галас, рік пройшов, а ремонту не було. І ми знову почали писати. Нас опять поставили на поточний ремонт 2021 року. Обіцяють, якщо буде бюджет, то його проведуть. Але вже квартал пройшов. Крім того, що стінами пішли тріщини, 2 роки тому будинок почав просідати через ремонт підвалу. 2019-го приміщення в 63 квадратних метри в оренду громадської організації передало місто, яка жодного дня не була в цьому приміщенні. Але підвал реконструювали та знесли несучі стіни. Олександр показує наслідки просідання. Знімав, переклеював, тобто воно опять його тягне. Тобто тут просто зараз сорвати, для того, щоб показати, воно по этим видно, що йде просадка. На думку мешканців, причиною загрози просідання і всього будинку – халатність орендарів приміщення. Робився ремонт некваліфікованими спеціалістами. Вони робили його без всяких розрішительних документів. Ніхто туди нікого не пускав навіть подивитися, що там. Ми случайно там вечором якось заходили, дивилися, що там вибивали, виносили. Просто без укріплення несущих цих елементів.
І це все дало на стіни, на поли, які дали просадку. Так як дом є дерев'яні перекриття, не бетонні. І воно все за собою потягнуло. Ми також звернулися до департаменту міського господарства з питанням, коли буде проведено капітальний ремонт будинку на Богдана Хмельницького, 96. Ось тільки відповіді поки немає. Анастасія Пивоварчук, Одеса Лайв. А ремонтні роботи, якщо їх можна так назвати, розпочались і на вулиці Чубаївській. Якість оновленого там дорожнього покриття викликає багато питань та сумнівів. І це зважаючи на те, що гроші на роботи виділили немалі – близько 6 мільйонів гривень. Наші журналісти на власні очі бачили реалії ремонту по-одеськи. Ремонту тротуарів жителі Чубаївки чекали більше 30 років, писали в усі інстанції, і ось нарешті сталося. Гроші бачили, здавалося б, можна сидіти і чекати. Але, як виявилося, все тільки починається. Так, згідно з проєктом, фірма-підрядник, що виграла тендер «Укрбудтрест», повинна покласти плитку або відремонтувати асфальт, встановити бортові камені і поребрики. Площа покриття, яка потребує капремонту, більше 4 квадратних метрів. Однак в реалії це виглядає трошки інакше. На перекрестках отсутствует тактильная плитка. Это для инвалидов, да, которые должны переходить эти перекрестки. Второе, вы правильно сказали, странно как-то укладывается плитка. Значит, те люди, которые уложили там 10 лет назад какую-то плитку, худо-бедно, ее оставили. Тут, к сожалению, заранее не была предусмотрена работа с жителями, не был обговорен вопрос в том, что здесь старое покрытие не демонтируется, здесь укладывается новое, но не должно быть вот этого уступчика, не должно быть этой ступеньки, потому что и мама с обычной коляской, и мама с коляской с ребенком с инвалидностью, и даже престарелый человек какой-то с палочкой идет, для него это трудно. Здесь сразу двойная ступенька. І це при тому, що фірма за такий ремонт отримає з міського бюджету без малого більше 6 мільйонів гривень, згідно тендеру. Таким чином, виходить 1500 гривень за квадратний метр. Дедлайн капремонту – 31 грудня 2021 року. Варто сказати, що розробку проєктно-кошторисної документації для цього ремонту в управлінні дорожнього господарства замовили ще в жовтні 2019 року. Вона обійшлася в 185 тисяч гривень і виконувала її компанія «Інждорпроект». Ми спробували взяти коментар глави управління дорожнього господарства щодо невдоволення місцевих жителів. І ось що нам відповіли. Кажуть, що тротуари нібито неправильно ремонтують, не ремонтують їх біля їхніх будинків, і це викликає питання. От вам його переадресовую. Я не розумію, що таке біля їх будинків, не біля їх будинків. Тобто частково. Ще раз вам кажу, поставте питання, я вам відповім. Я ж вам тільки що поставив його. Поставте питання в письмовій формі. Запит до управління дорожнього господарства журналісти телеканалу «Одеса Лайв» написали більше тижня тому. Проте й в такому форматі відповідати нам не поспішають, як і робити ремонт. Анна Мурадова, Одеса Лайв. Ну і на цьому я з вами сьогодні прощаюся. Далі в ефірі телеканалу «Одеса Лайв» програма «Добрий вечір» з Вікторією Ортіс. До зустрічі завтра. Бережіть себе.